політиком. Він був композитором, педагогом, піаністом, хоровим диригентом, громадським діячем. Але у своїх методичних основах він прагнув об'єднати усю Україну. На той час Галичина, тобто сучасна Львівщина, належала до, так би мовити, іншої країни, до Австро-Угорської монархії. І між тим, ті митці, які там працювали, вони спокійно, вільно приїжджали сюди, до центральної частини України, спілкувались. І, до речі, Австро-Угорська монархія, вона підтримувала мови тих, як тоді казали, національних меншинств, які жили на її тодішній території. Отже, Галичина. Микола Лисенко листувався дуже багато з композиторами того краю. І, зокрема, Остап Нежанківський, який був композитором-аматором спочатку, який був священником греко-католицької церкви, він отримав дуже багато цінних порад від нашого власника. І головну ідею – народна мелодія, народна пісня, народні інтонації – вділив у своїй творчості. Остап Нежанківський – фантазія на українські теми. Виконує учень Київського державного музичного ліцею імені Миколи Лисенка Всеволод Сіраш, викладачка Анастасія Савадаш, концертмейстерка Ольга Кричинська.